Ну, у нас вот по Менску порезали, конечно, серьезно. У нас так само. Ну ти починай, я скажу. Уже видно, что центристская коалиция. Да. Добрый день. Это Олег Злоч, Радио Свобода. Мы починаем новый репортаж с Менска от Комаровского рынку, где сегодня починается пикет правой центристской коалиции. Выборчий пикет, нагадаю, сегодня у 12 годин починається виборча кампанія, яка буде фінішувати праз місяць на виборах місцевих. І сьогодні ось тут уже представники правоцентристской коалиции Антон Лебедько, Юрий Григорьевич и Виталий Машевский готовы нам рассказать про вынятие регистрации и про то, что починается кампания. Вот я послухаю Юрия Григорьевича. По Менску пройшли посідження округових виборчих комісій територіальних. Великі страти в приватності у Руху за свободу. Кожен розповіде з наших структур про ситуацію у їх. Хочу сказати, що напереді місяць кампанії, тому ось ми вирішили почати символічно у, напевно, найбільш людній кропці міста Мінська з супольного пікета. Таких пікетів ще напереді буде шмат, це наші плани. Про те, що відбувалося вчора з реєстрацією. Ще немає кінцевого рішення по всіх округових комісіях по Білорусі, тому що частка з них буде проводити свої посідження сегодня увечері, тому докладной лічби по Руху за свободу я не скажу. Но в Менску не зарегистрировали 5 наших кандидатов. Это большая половина тех, кого мы вылучали по городе. Не зарегистрировали по абсолютно надуманных причинах. Основное, что предъявляли комиссии, это несоправдные подписи, причем это робилося под копирку. Чомусь у кожного незареєстрованого кандидата знаходили ровно по 10 таких спречних несоправдних підписів. Так само ось такий унікальний випадок, коли Микиту Семененку, нашому молодому кандидату, який йде по Консульщині, комісія фактично подарувала квартиру. І вони написали, що ось у тебе є квартира, а ти її не указав в декларації. Микита був вимушений поїхати і справдити по цьому адресі, оказується, там живуть абсолютно інші люди. Це не його власність. Все это мы будем обскарживать. Я думаю, тут есть подставы для абсолютной отмены решения, які вынесла комиссия. На это дается 3-денный термин, причем сегодня уже другий день. Коли не отримається обскардить праз решение вышестоящей комиссии, будем подавать в суды, потому что не регистрация на безподставная. Выбивали натурально самых моцных, і знову, коли акцентуватися на Руху, гэта і Віктор Янчуревич, які відомі як городські активісти, які ведає фактично проблему у кожному мікрорайоні і працює давно з людьми, і Ольга Баковська, прес-секретар, і наші нові активісти, які активно працювали на окрузі на попередньому етапі. Чому менавіта Рух, чому менавіта так? Мы не являемся партией, и вырубание наших кандидатов с выборчей гонки, оно никак не отбивается на статистике Центрвыборкама. Тому это самое простое, что они могут сделать, чтобы позбавиться конкуренции на місцевих виборах. Это был Юрий Григорьевич, а друг Руху за свободу зараз Виталий Машевский. Что дотычно белорусских христианских демократов? Мы не ведаем зараз кончатковой статистики, но я ведаю уже, что по Менску не зарегистрировано 5 наших сябров. Это все люди, которые вылучались шляхом сбору подписей. И тут можно погодиться с тем, что в принципе Центрвыборкам он працує як статистичний такий фейковий статистичний комітет, нереальная выборчая комиссия. Я хочу отзначить, что в основном не зарегистрировали всех активных и всех новых людей, які долучились до кампании. Это представники осудженных по артикулу 328. От белорусских христианских демократов вилучається цілий шерах таких людей. На них оказывался тиск на початку вилучення, їх викликали в МВД. Казали, у них свояки знаходяться у в'язниці, і їх казали, для того, як ви хочете, щоб у свояков було все добре, коли ласка, відмовтеся від реєстрації. Це вже є тиск. Я хочу відзначити, що Ліза Ярмошина у своїй заяві 2 тижні тому, так само, у її заяві прозвучали дискримінаційні виказування у дочиненні до цих особ. Вона сказала, що ці люди йдуть, щоб вирішити приватні проблеми, тому що і вчора у приватній розмові мені вона підтвердила, що вона не лічить
тое, што людзі будуць агучваць тэму злачынстваў з боку міліцыі, з боку беззаконства судовай сістэмы, што яны не маюць права нібыта выносіць гэта на мясцовую кампанію. Таму гэта все выглядае як такія масавыя цэнтралізаваныя рэпрэсіі, у которых задзейнічана ў тым ліку кіраўнік цэнтру выбаркама. Тут мы разглядаем магчымасць, каб падаваць нават пракуратуру за яе выказванне. Зразумела, што вынік будзе вядомы які, таму што пракуратуры у нас на сённяшні дзень незалежнай таксама няма, але тым не менш я хочу адзначыць, што Лідія Ярмошына персанальна давала сігнал на травлю гэтых кандыдатаў. І я думаю, што мы сёння не маем канчатковых вынікаў па ўсёй краіне, але прыкладна такая сітуацыя як у Менску будзе па ўсёй Рэспубліцы Беларусь. Некаторым кандыдатам адмовілі на падставе нейкіх абмылак у дэкларацыі. Я нагадаю, што в прынцыпе ні адна з гэтых абмылак не з'яўляецца па законе не істотнай, не выпраўляльнай, за што можна адмовіць. Мы будзем абскарджваць все гэтыя рашэнні. Магчыма, кагосьці з кандыдатаў адмовяць, але ўлічваючы вельмі кароткі тэрмін на гэту выбарчую кампанію, можна сказаць, што гэта таксама магчымасць выбіць моцных кандыдатаў. Такія дзеянні, нават калі іх пасля адновяць, выбіць іх з самай актыўнай фазы перадвыбарчай агітацыі, калі іх адновяць, мовна кажучы, 17 лютага, то ніякае значэнне гэта ўжо мець не будзе. І Анатоль Лебедзька, лідар аб'яднання. Закончыць размову з майором, потому что так, нагадаю, гэта Рада Свабода. Мы вядзем наўпросты рэпартаж ад Камаровского рынку, дзе пачаўся пікет выбарчы правай цэнтральнай кааліцыі, а нагадаю, сёння пачынаецца У нас мы маем месячны звесткі, што па тэрмін Мінску агітацыі зарэгістравана на 4 мясцовых чалавекі, выбарах. яшчэ чакаем ад некалькіх. То есть не все звесткі у нас ёсць, то сёння будуць адказаны. Віталій Ромашевський, це старшиня БХД, Білоруської християнсько-демократичної партії. Ён розповів про те, яка ситуація склалася з виборцями, з представниками цієї партії. Антон Лебедь розмовляв з, відать, хутчэй за ўсё гэта прадстаўнік гарвыканкама, які гаворыць, што каб я яму не дурыў галаву, бо прэсавую канферэнцыю мы не можам праводзіць вось на гэтым месцы. Это значит, он говорит, идите в свой офис и проводите. Но я его... Леонидович, некий Леонидович, який сказал, что Леонидович, видать, думал, что мы мусим ведать, кто такой Леонидович. Это вы ему позвонили? Нет, это он телефонует зараз вот, и говорит, что супыните проведение мероприемства. Я хочу еще раз вельми выразно сказать. Формат мероприемства. Прессовая конференция лидеров правоцентристской коалиции. Где проводить, як проводить, это наше право. Мы не будем пытать ни у Леонидовича, ни у Петровича, ни у Захаровича. Это в межах выборчей кампании, так? Это так, Это в межах працы палітычных партый. Пачалася палітычная кампанія. Для нас гэта не выборы, для нас гэта кампанія, мы гэта падкрэсліваем. І мы, конечно, маем право прийти вось тут, сярод людзей, сярод выбаршчыкаў, калі іх не будуць пытанні, мы на іх адкажам. Я хочу дадаць наступнае. У нас в адрозненне ад моих коллег, видать, настрой больше оптимистичный. У нас литерально вот идея информации, она абсолютно докладная. На гэты час у нас зарегистровано, мы маем 17 регистраций. 17 регистраций з 17. У нас нема пакуль адмоў. Это по Беларуси? По Беларуси. Это разные регионы. У Менску у нас зарегистрированы усе. У нас регистрация по Могилеву, Октябрьский, Горький, Гомель, і з гэтых 17 4 праз збор подпісаў. Там ёсць цікавыя асобы, напрыклад, блогер Філіповіч, для нас это добрая навіна, што яго зарэгістравалі. Зарэгістравалі Андрэя Павука, таксама вядомага блогера ў Октябрьскім, гэта добрыя навіны. Паглядзім далей, таму што у нас яшчэ недзе там 50, так, відаць, каля 50 яшчэ рэгістрацый мы чакаем па іншых рэгіёнах. Ну и есть человек просто, которого не зарегистрировали кандидата, может быть, пару слов Галина Анатольевна. Калі ласка. На той поставе. Да, один з самых активных сябраў беларускай хрысціянскай дэмакраты вельмі актыўна працавала на акрузе. Ад выбораў да выбораў мы назіраем паступовую неўхільную дэградацыю выбарчай сістэмы. І гэта видно на ўсіх узроўнях, нават на ўзроўні маралі. Учора, напрыклад, паклікалі свой вердыкт сказаць, што яны мяне не зарэгістравалі. Вот як ёсць, вот у хутры, у кабінет клічуць і нават распрануцца нема дзе. Адны сидят тваром, адны спиною. В райвыконкаме это было? Так, у Фрунзенскім нашым райвыконкаме. І ўсе з нейкімі тэчкамі таўсценнымі, з брузбухамі, нечым заняты. І ты таким себе адчуваеш там непатрэбным. Ну, а якія прэтэнзіі да вас они выказалі? А там была дробная
по маёмасці зовсім дробныя прэтэнзіі, якая просто неістотная. Скажите вот просто, что... Что-то нібито ви не Скажіть. позначили? Ні, ну землю, яка у пожиттєвому користанні, я не указала. Дачу, значить, домик у вёсці указала, а землю ні. Ну, Потому вот, что она не у приватной властности. не у находится. приватної власності. Я полічила, що не обов'язково її включати. Ви лічите, це придірка така? Ну, я не ведаю. Напевно, звісно, придірка. Это ж виправить легко було, коли, в Это принципі, не- по-перше, це не невідомо, складно. земля не знаходиться у приватної власності чоловіка. Пожиттєва оренда, як відомо, у нас Олександр Яка Лукашенко. це я- Ви будете обскаржувати це рішення? Конечно, обов'язково. 33-я мотосевицкая округа. Ну, ось тільки що ми вислухали одну з представниць Дякую, Анатоліївна. МКД, яка дали заявила задачу. про те, що її не заснували і потлумачила, чому. Еще пару слов хотели бы додать Вона буде обскаржувати про рішення. наши дальнейшие деяния. Юрій Губаревич передусім, ще я розкаже бачу, про все ж дальніші таки, дії. не глядячи ось на це нереєстрації, які відбуваються переважно в Мінську, кандидата у нас на коаліцію хапає, яны ёсць і во всіх областных центрах, буйных городах, тому в наших планах в ближайший месяц гэта супольныя выезды по региональных городах для проведения пикетов. Мы, як і ў часе парламенцкай кампаніі, плануем працаваць разам, гэта аб'ядноўвае наши структуры і дэманструе таксама грамадству, што апазіцыя ёсць альтэрнатыва, ёсць годныя людзі, якія вартыя падтрымкі. Еще один для нас важный чинник – это международный. Мы будем информовать Юрій наших Губаревич партнеров, розказує передусім про те, як буде Європейську народну складатися партію, кампанія. Ми про те, що зараз відбувається розповісти, виборців, на спитати різних їх етапах міркування, виборчої наскільки кампанії, важливо передусім це зараз на эта цьому подія, етапі яка називається «Добрий реєстрації день». кандидатів. Женщины, і пробачьте, что мы вас турбуем. Радио Свобода, Олег Васильевич, мы ведем репортаж с этого пикету. Я бачу вас, ви підійшли, цікавитеся, що тут відбувається. Да. Откажите, поки ласка. Ну, ви ведаєте, да, це рихтується до виборів місцевих. Наскільки ці вибори важні для вас? Ви, що ви скажете? Ну, я, во-первых, к сожалению, не знаю белорусского языка, но Поки ласка по-русски. я хочу сказать, конечно, выборы важны, потому что здесь все нужно менять очень кардинально, потому что народ загнали в такие рамки, в которых просто выжить невозможно. Я сама пенсионерка, невозможно жить невозможно. Як вас зовут? Хоч ім'я? Светлана. Світлана, можете сказати, які у вас помірки вашої пенсії? У меня пенсия 2600 с высшим образованием. Вы еще миллионы. Кажете, 260 рублей, так? Да, 260 Это рублей. криху больше за $100 на месяц. Вам не 130, хватает, так? короче. Конечно, не хватает. У меня больная мать, а лекарства стоят по 50, по 70, это самое, очень много. И по 120, ну, то есть 1 200 000, все, конечно. Вас можна зрозуміти. Ну, скажіть, от місцеві вибори, чи за все вони не вирішають тих проблем, про які ви кажете, да? Не решают. Вони не піднімуть депутати вам заробки, Вони ці нічого пенсію, не так. рішають. Ну все ж таки, чому тоді ви вирішуєте, що це потрібно, ці вибори, чому треба голосувати за певних людей? Я считаю просто, что должно быть разное мнение у людей. И разное мнение, на разное мнение должны быть разные люди, те, которые поддерживают. И в консенсусе вот всего этого должна вырабатываться определенная программа, которая должна идти, ну хотя бы, ну, может быть, не на 100% на благосостояние, но просто нужно думать о людях в конце концов. Потому что уже, вы знаете, дальше некуда. Это уже На всё. вашу думку, коли люди, наприклад, не прийдуть на ці вибори, ці масово підтримають яких опозиційних кандидатів, це буде якийсь сигнал, меседж для влади? Я думаю, что да. Я думаю, что, хотя я говорю, что в споре виноват тот, кто умнее, но, наверное, нужно подумать, кто умнее. А є ще такі, така заувага. Ну, місцеві вибори – це завжди говорка про які місцеві проблеми. Да? От ми сьогодні бачимо, вчора випав сніг, літерально за ніч влади прибрали дороги, припинки і все. Тобто продемонстрували, що нібито місцева влада всяка роді працює. Ось для вас це показник чи ні? Це правда так? Чи у вас є претензії до місцевих влад? Я не говорю об уборке, понимаете, у нас Минск всегда был чистый. Это не заслуга на сегодняшний день. Минск всегда из всех городов отделялся чистотой. Это было в Тимошаеве, царствие ему небесное, которого я очень уважала, и мы знали эту семью очень хорошо. Вот. Ну, понимаете, это обязанность.
Каждый должен делать на своем рабочем месте то, что он должен делать. И те, кто заботится о людях, они должны это делать. К сожалению, мне кажется, немножко у нас и те технологии намного выше, чем человек. Добре, Світлана, дякую вам велике. А і ще таке, а є люди, політичні партії, які закликають до бойкоту цих виборів, не удільничати. Як ви підтримуєте цю ідею? Вы знаете, что я вообще не слышала о том, чтобы кто-то делал какой-то бойкот, потому что я, в принципе, аполитична, вот, но мне кажется, что во всякой организации, я имею в виду как аппарат, как организацию, там должно быть разное мнение. И самое главное, чтобы эти разные мнения выслушивались и брали на заметку. Добре, ну а ви ходили на попередні вибори? На какие? Місцеві, президентські, парламентські? На президентские не ходила. А на місцеві? А на местовые ходила, но, к сожалению, кандидат, который меня интересовал, он не прошел. А ви жихар вот этого району, так? Нет, я здесь совершенно случайно. Ага. Ну вы видите, за кого будете голосовать? Нет, не знаю, я пока не интересовалась. Будете цікавитися? Да, конечно, я хочу изменений, я хочу изменений к лучшему. Потому что у нас дети... Потому что мои родители уходили на маленькую пенсию, точно такую же пенсию получила и я. Да. И такая перспектива, что и дети ваши ходят на И такую? точно такая же перспектива будет это самое. Я не знаю, с чего тут можно делать деньги в нашей Беларуси. Конечно, если как по них нет ничего, но, наверное, нужно как-то думать. Добре, Світлана, дякую вам велике. Это была Жихар Каменская Светлана, яка пришла на Комаровку, так и Да. пришла до нашего пикета, до этой Ну, акции. совершенно просто ради любопытства, ради интереса, потому что можно выслушать разные мнения. Світлана міркує, що все ж таки треба яких змінів, але поки вона не відає яких, так? Як це домовчися? Добре, дякую вам велике. Мы еще попробуем подвести до кого-нибудь с выборцев. Так. Молодой человек, а вы? Можете вы с нами погутарите? Погутарите, добре. Олег Владимирович, Радио Свобода. А вас как зовут? Меня зовут Франтишек. Франтишек. А ви активіст, ці випадково тут підійшли, поцікавитися? Я потенційний сябр партії Об'єднання Громадянське. Я написав заяву о поступленні, але ще не там. А, вас не прийняли, да? Ну так. Ну, коли прийняли, то мне, по крайней мере, не поведомили. А скільки вам годов? 22. Ну, Максим, розкажіть, будь ласка, ви збираєтеся удільничати у виборах, як просто виборця, ті, коли підтримувати будете, чи будете представником, там, довірною особою? Ну, у виборах я, хутчэй за ўсё, паўдзельнічаю як выбарца, хацеў бы паўдзельнічаць як назіральнік, але это ўжо як партыя скажа. Я напісаў у заяве, што хацеў бы. Вось. Сэнс выборы, ну, конечно, мы все ведаем, што галасы надта не лічацца, так, але пры гэтым адна справа, што ёсць сэнс перадвыбарчай кампаніі, каб прапагандаваць ідэалы партыі, прапагандаваць праграму, пэўныя рэчы. Таксама ёсць сэнс выбарчай праграмы ў плане рэгістрацыі парушэнняў, каб даволі добра ўсё было зразумела, што варта у нас, што выбары ў нас толкам няма, але пры ўсім гэтым вялікае пытанне, ці ёсць сэнс прыходзіць звычайным выбарцам на іх. Ну, як вы адказваеце на гэта пытанне? Я лічу, што пэўны сэнс ёсць. Скажите, пожалуйста, а чему вы ввогуле пошли, вот, вырашили стать сябром АГП? Это оппозиционная партия. Значит, что вас не задовольняет? Что менавіта в Беларуси, ситуацию в Беларуси? Я вырашыў стаць сябрам АГП, тому што праграма АГП найбольш падобная на мае асабістыя погляды. Што это значыць? Я вельмі незадаволены, што ў нас у краіне ўся ўлада ўтрымліваецца ў руках аднаго чалавека і на працягу неабмежаванага тэрміну. І ніхто не ведае, што гэта зрабіць з аднаго боку. З іншага боку, я незадаволены, што ўся дэмакратычная апазіцыя ў нас асацыюецца з культурным аспектам, а не з аспектам дэмакратычным. Калі хтосьці апалітычны чалавек чуе штосьці пра апазіцыю, яго першая думка — гэта тыя беларускамоўныя. Вы за палітычныя способы вырашэння гэтай праблемы, так?
Я хутчэй Вы за- студент, где вы учитесь? Я сканчаю ў гэтым годзе БДУ. Вось, фізічны факультэт. Сканчаю. Вось, ну, пра, як сказаць, палітычныя спосабы барацьбы. Так. Палітычныя спосабы барацьбы хутчэй у плане агітацыі звычайна палітычнага насельніцтва. Я лічу, што трэба рабіць стаўку менавіта на дэмакратычнасць, на дэмакратычныя прынцыпы, каб чалавек разумеў, навошта, чым менавіта такая сістэма кіравання лепшая і чаму ў нас не такая сістэма кіравання. По якой окрузе вы збираетесь удзельнічаць у выборах? Так, мне вам свой адрес назваць? Не, ну просто вот по этой мясцовай. Не па гэта. Вы уже вызначились, за кого будете? Не, я яшчэ не ведаю сваіх кандыдатаў. На жаль. Ось, это. Калі даведаюся, тады вам. Добре, дякую вам великий, Максим. вам так. Толькі я Францішак, а не Максим. Ой, Францішек, пробачте, Францішек, так. Так, ну у нас протягивается пикет, але вот представники партии, лидеры партии АГП, БХД и Руху за свободу, Антон Лебедько, Юрась Губаревич и Виталий Машевский, они уже сошли, а тут протягивается такой пикет, стяги, и люди подходят, цікавляться, что тут відбувається. А можно вас спытать? Тот, который за рубежом, ее не размовляє на белорусской мове, а на английской. Ага. И он утек туди и размовляє на английской мове. Та ви про кого? Про свого Позняка? Конечно. Він, звичайно, по-білоруську звертається. Звертается, да, но в основном его английская. И не говори, что нету мовы, нету страны. У вас до його претензії є? А? Ужасные. Как вы могли... А до того, який тут застався, є претензії? Кого? Тут вообще никого не засталось. Ні, я маю на увазі Лукашенко. Это уже не надо увагу иметь. Це не треба говорити. Не надо, треба. Ви збираєтеся уділити у виборах місцевих? Нет. Нет. Не хочу. И тут кто избирается, половину безработных, половину с пенсионеров. А хіба ви думаєте, що від місцевої влади нічого не залежить? Ничего. Абсолютно. А від кого залежить? От нас с вами. А самі що ж не залежить? Залежит. Но только не от тех, которые избирают. А вы видите, вот один молодой человек тут стоял, я с ним размовлял перед пикетом еще, он сказал, что все ж таки потребны эти мясцовые выборы, бо это такой канал связи с народом, а это Все, махчимость... то, что избираются из народа, то ничего не будет. Они еще неделю посидят с народом, и потом народ его не знали. Вы не удельничаете в мясцовых выборах? Ни у яких. А, не у яких навод? Как вас зовут? Я хоть не скажу. Ну, я хотел просто с Я вами... вот не хочу камеру. Хотел с вами повитаться. Это «Радио Свобода», мы ведем нам просто в репортаж, и нам цікаво, что люди кажут про это. Я ни в яких не выберу, я не на того. Я ни в чем не выбираюсь, потому что это бесполезно, это все ничто. Ну, тим більше, дякую вам за ваше міркування, за вашу білоруську А мову. вам поспеху. Я закончила 10 классов на белорусской. Протягивайте. Это, видать, давно было, но вы протягиваете размовлять по-белорусски. И сдавала экзамены на белорусской мове. Все. А назовник, кличник, все на белорусской мове. Не забылись. Не забыла еще. Доброго поспіху вам, до побачення. Ну, бачите, вот была женщина, в 60-м году закончила школу, эта женщина, уже пожилая, стала века. Ну, и вот радикально ставлю до того, что варто удельничать у выборах, и она лічить, что не выбор, не варто. Но тем не менее подошла сюда, потекалася, что тут отбывается. А тут отбывается пикет, нагадаю, сегодня, 18 студня, почався месячный термин. До выборов мясцовых застался докладный месяц. И вот сегодня с 12 можно уже кандидатам у депутаты городского совета в Минску тут и их доверенным особам агитовать на улице. Причем в местах, которые, кстати, они сами вырашают. До речі, тут ось була така цікава подія. Анатолію Лебедьку, коли він розказував про те, як зареєстрували ці дні кандидату від АГП, потелефонували з гарвиконкаму, який чиновник, який назвався і сказав, що вони не мають права проводити тут пресовую конференцию, а только такий агитационный пикет, на что Анатолий Лебедько заперечил, сказал, что они сами визначают формат этих акций, все это отбывается в межах выборчей кампании. Ну, тем часом мы будем заканчивать наш видеорепортаж. Нагадаю, это «Радио Свобода» была. Мы вели просто репортаж от Комаровского рынку.
де представники правоцентристської коаліції, яка удзельнічає в этих мясцовых выборах, провели свой перший такий агітаційний пікет і розказали заодно про те, кого з їх представників їх партії напередодні зареєстрували, а кого не зареєстрували. Для побачення сочіться за нашими репортажами. З цього місяця ми шмат разів будемо виходити на такі місця, на вулиці, розказувати про те, що відбувається з цими виборами, як люди реагують на виборчу кампанію, ну і показувати, сочіться за тим, що які будуть дії влади під час. До побачення, Олег Безділович, Лариса Воля.